вихідними святкуватимуть Міжнародний день театру. Його відзначають з 1961 року. Традиційно святкування проходять під девізом «Театр – це те, що покращує взаєморозуміння між народами». А чи полюбляють дніпряни театр? І як часто до нього ходять, дізнаємось просто зараз. Ходите до театру? Да, постійно. Да. А на якому останньому були спектаклі? Вчора була на цьому «Безіменна зірка». Це де? Це в якому театрі? Театр Шевченка. Сподобалось вам? Да, дуже. Добрий день, ви любите театр? Спасибо. Театр, да. Да. Ходите? Да. Рідко. Да, ну рідко, зараз карантин. Який останній спектакль бачили, виставу? «Вені оперу». Сподобалось? Да. Вені, да. А що вам дає спектакль, ці вистави, театр? Що відчуваєте, коли приходите? Радость життя. Добрий день, ви любите театр? Здравствуйте, я спішу. Добрий день, ви театр любите? Чому? От собі раз на Вишневий сад іти, в театр Чкалова. Що ви відчуваєте, що вам дає театр? Ну, зовсім по-другому, не так, як кіно. Емоції інші. Живі емоції, мурашки по кожі. Любите театр? Не любите? Люблю. А у філармонії була, правда, на джаз-концерті. Що вам дає театр? Чому так любите? Театр – натхнення, мабуть. Які вистави любите? Вистави дуже полюбляю, всі балети, які тут в оперному театрі. На всі походили? На всі походила, так. А улюблена яка вистава? Лоскутчик. А чим саме так вам впала в душу? Асоціюється з Різдвом, мабуть. З дитинством? З дитинством, так. Ви любите театр? Ні. Ходите в театр? Ні. Чому ні? Чому? Ну, знаєте, я працюю в школі, тому ми часто з дітьми їздили раніше, зараз то менше, тому що карантинні обмеження. Ну, з Лесі Українки подобається, також з її творчості. Шевченка також багато дивилися. Так що більше не своєю дитиною, а з чужими дітьми буваємо частіше. Ну. А тобі подобається театр? Ну, ні, не знаю. Я взагалі не дуже полюбляю дивитися фільми в мене. А що ти любиш? Ну, в мене школа весь час. Комп'ютерні ігри? Ні, я не граю в них. Просто школа весь час забирає і нема часу. То школа силоміць вводить в театр? Так. Не буваю, якось не виходить у мене. А були хоч раз? Не був ні разу. То треба сходити? Треба. Сходите? Обов'язково. Пообіцяйте мені, що сходите. Обіцяю вам, що схожу. А куди підете? А куди ви можете порекомендувати? Рекомендую вам «Крик». «Крик»? Театр одного актора. Добре.